Створити прекрасне можна із чого завгодно. Будь то обкладинки книг, сувенірні коробки чи звичайний картонний лист. Наприклад, листівки, зроблені власноруч, можуть стати чудовим подарунком для близької людини. Мистецтво їх створення називають кардмейкінг. Нещодавно майстер-клас з виготовлення таких листівок-мольбертів відбувся у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Сьогодні дійсно дуже цікавий майстер-клас. Опановуємо мистецтво кардмейкінгу, тобто мистецтво створення листівок. Рукотворних, авторських, філігранних, просто прекрасних листівок. Ті, які стануть гарним подарунком для близької людини. Кардмейкінг сьогодні став дуже популярною формою створення листівки власноруч, адже вона здатна подарувати радість та задоволення не лише одержувачу, а й самому творцю. Сьогодні у нас така цікава розкладна листівочка незвичайної форми, і ми з дівчатками стараємось тепер цю листівку оформити, звичайно, у фіолетовому кольорі. Наша листівка не така, як завжди, зовсім неординарна. Якщо ми її розкладемо, вона буде схожа як на фотопідставочку, да, як підставку для картини. Ось так. Називається листівка «Мольберт». У бібліотеці закликають усіх охочих долучатися до майстер-класів, які вони проводять. Адже це чудова можливість створити щось прекрасне своїми руками, вкладаючи у це власні емоції та почуття. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».